Слава Україні, друзі! В цьому відео я вам покажу, як обмінювати або купляти чи продавати криптовалюту без витрати ваших грошей на комісії. І також, якщо ви заробляєте на криптовалюті, боїтеся, щоб за вами не слідкувала податкова і так далі, я думаю, це відео вам сподобається. Воно буде дуже коротким і інформативним, тому кому цікаво, додивляйтеся від початку до кінця і можете поставити лайк авансом. Якщо відео вам не сподобається, в кінці лайк можете забрати. Ви на YouTube-каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до відео. Ну що ж, використовувати ми будемо обмінник BestChange. Я думаю, більшість з вас знають уже про нього, але можливо не знають, як ним користуватися і як економити на комісії. Для того, щоб користуватися обмінником, наприклад, або купляти, або продавати криптовалюту і вже обмінювати, наприклад, на нашу українську гривню, бачимо, що є ліва вкладка, це те, що ми віддаємо, а права вкладка, це те, що ми будемо получати. Наприклад, я хочу з своєї біржі Binance обміняти Tether TRC20, це є мережа Трону, там мінімальна комісія і дуже швидко все виплачується. І хочу отримати на Monobank в українській гривні, бачимо тут пише UA, обов'язково дивіться, щоб була правильна валюта. Одразу нам показується безліч різноманітних обмінників, якими ми можемо користуватися. Як ви бачите, одразу тут пише, від якої мінімальної ціни ви можете обміняти і до якої максимальної. Тобто від $50 до $1162 я можу обміняти на українську гривню. Давайте перейдемо до цього обмінника. Він тут показує найвищу ціну за українську гривню, тобто долар до гривні. Бачимо, що 1 долар зараз дорівнює 40 гривень 83 копійки. Давайте перейдемо до курсу валюти. 40 гривень 87 копійок. Курс ідентичний і ми нічого не втрачаємо. Тобто ми виводимо $100 і получаємо на виході. Давайте подивимось, скільки це буде. І на виході у нас буде 4083 гривні. Ось так це все працює. Також, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там найбільше новин по заробітку в інтернеті. Всі найцікавіші способи заробітку тільки там. Ну давайте я просто $50 виведу з своєї біржі Binance. Покажу від А до Я, як це обміняти. Ви можете обмінювати з будь-якої іншої біржі, я буду показувати на прикладі Binance. $50 це буде 2041 гривня. Ви, звичайно, що можете авторизуватись, я цього ніколи не роблю, тому що ще ні разу не було таких проблем, коли гроші не приходили. Навіть були такі у мене випадки, що я нечайно взяв іншу мережу і я написав підтримку, мені все правильно сказали, підказали і гроші все одно прийшли мені на мою карту. Далі нижче потрібно указати карту, на яку перейдуть гроші. Так, я вставив номер картки, далі потрібно указати прізвище, ім'я, по батькові, на кого зареєстрована картка, і тут наші особисті дані. Також вводимо нашу пошту і наш номер телефону. Після того ми натискаємо, що ми погоджуємося з правилами, і також можете поставити галочку для того, щоб ці дані не запам'ятовувались. І просто нажимаємо «Обміняти». На вашу Gmail пошту має прийти повідомлення, яке дублює цю успішну заявку. Після того нажимаємо перейти до оплати. Далі просто копіюємо даний криптоадрес і переходимо на нашу біржу Binance. Я буду все це робити зі свого телефону, мені так набагато зручніше. Я переходжу в гаманець, спот, вибираю USDT, далі натискаю зняття, тому що я буду виводити через криптомережу. В полі адрес вставляємо гаманець, який ми скопіювали з даного обмінника. Дивимось на перші три і три останніх цифри для того, щоб впевнитись, що адреса та сама вставилась. Мережу вибираємо TRC20, так як ми і вказували це на обміннику. Нажимаємо «Підтвердити» і вказуємо суму, яку ми будемо виводити. В даному випадку я буду виводити $50. Натискаємо обов'язково кома і ставимо .8, тому що 80 центів буде комісія. І бачимо, що сума отримання буде $50, рівно $50. Натискаємо «Зняття». Підтверджуємо. Тут потрібно верифікувати те, що ми переводимо гроші. Обов'язково виконуємо всі ці процедури. Натискаємо «Зняття», «Підтвердити». Зараз прийдуть два коди на мій телефон і на мою пошту. Натискаємо, щоб відправився цей код. І так коди я повставляв і натискаю «Надіслати». Все, бачимо, що $50 80 центів я вислав, можемо переглянути свою історію. Просто чекаємо 2-3 хвилинки, гроші виведуться з біржі і після того я вам покажу, що відбувається вже на сайті з обмінником. Ну що ж, заявку на виведення $50 з криптобіржі Binance я оформив і тепер натискаємо просто повернутися на сторінку заявки. Заявка прийнята і очікує оплати клієнту. Щойно прийшла смс, що гроші з криптобіржі вивелися, зараз на даний момент 11.01, побачимо через скільки гроші прийдуть на мою карту. Бачите, друзі, що статус заявки – заявка оплачена, і тільки що ви могли почути, що прийшла смс-ка на мою карту Монобанку, що гроші поповнились. Скрін ви можете також побачити. Все працює, і я ж кажу, що ні разу ще не було такого, що гроші не прийшли на мою карту. Ось так, без комісії ви можете виводити свою криптовалюту на вашу карточку гривневу, доларову, і немає різниці. Давайте перейдемо до обмінника без
Best Change я також покажу, що ви можете, наприклад, купити криптовалюту. Для цього вибираємо внизу Monobank. Тут вибираємо, наприклад, ми хочемо купити біткоін. Одразу у правому вікні нам вибиває безліч ось таких обмінників, якими ми можемо користуватися. Бачимо, що мінімальна сума це є 1000 гривень, тому що ми вибрали українську гривню і все показується в гривні. Від 1000 гривень до 21 тисячі гривень ми можемо купити собі біткоін. Для цього також просто натискаємо на даний обмінник. Він є найперший, тому в нього найвища ціна обміну. Тут вибираємо Monobank, далі вибираємо біткоін. Бачимо, також є тут таке повідомлення, що до 1000 гривень тут буде зніматися комісія 50 гривень. Тому якщо ви купляєте на 1500 гривень, комісії ніякої не буде. Ну, наприклад, давайте ми візьмемо на 1500 гривень. Це буде ось така сума в сатошиках. І також потрібно указати дані. Після того вказуємо свій біткоін гаманець і поступає біткоін уже, наприклад, на вашу біржу Binance. Як ви бачите, у москалів проблеми, і навіть якщо вони використовують VPN, у них постійно ці транзакції скасовуються. Дуже приємно, що у них є ось такі проблеми. Нехай подумають своєю башкою, чому так, вони тут ні при чому, як вони це кажуть. Але нехай будуть таких проблем, в принципі, до них ніколи не йде, тому що вони тупі. Приємні повідомлення, що у них з цим проблеми. Тому ось так, друзі, ви можете обмінювати будь-яку крипту, будь-який гаманець. Також ви побачите, що ви можете обмінювати, наприклад, з WebMoney, виводити також на українську карту. Нажимаємо WebMoney, NMSA це є долар, і вибираємо, наприклад, Monobank. Бачимо, що також все це можна обмінювати. Якщо у вас, можливо, колись не получалось, ви це все можете робити. Payer доларовий. І вибираємо Monobank. Українська гривня. Знову ж таки, безліч ось таких обмінників, якими ми можемо користуватися. Тобто від 100 доларів тут ми можемо вивести на свою карту з доларового Payer гаманця. Просто користуємось даним обмінником і без комісії виводимо собі на гривневі, доларові чи будь-які інші гаманці. Ось таке сьогодні, друзі, відео вийшло. Надіюсь, для когось воно було інформативним. Я догадуюсь, що це відео було цікавим для тих людей, які тільки починають розбиратися в криптовалюті, як заробляти гроші в інтернеті. Скоріше всього, 50% моїх підписників вже без того знали, як користуватись даним обмінником. Але якщо ви дивитеся відео і воно було корисним для вас, обов'язково напишіть в коментарях, мені цікаво, чи сподобалось вам дане відео. А на цьому все. Слава Україні! Слава українській нації і пиздець Російській Федерації! І до наступного відео.